Китаянку відвезли до лікарні просто з аеропорту Бориспіль. В неї підозрюють коронавірус. Їй стало зле ще у повітрі. Про це прикордонників повідомив пілот. Жінку відвезли до Олександрівської клінічної лікарні. Тим часом в аеропорту Бориспіль приземлилися два літаки з Італії – з Рима та Мілана. Зустрічала пасажирів і наша Єва Ніколашвілі. Вона на зв'язку зі студією. Єво, то що ж розповідають люди, яка ситуація зараз цікава в Італії і які результати перевірки в аеропортах, чи не виявили в когось підвищену температуру? Нам вдалося поки поспілкуватися із людьми з одного борту. Це літак, який прилетів з Риму. Він приземлився близько 5:00 в аеропорту Бориспіль. Люди ж вийти до самого аеропорту змогли лише о 6:00. Весь цей час їм перевіряли температуру. Коли ми спілкувалися з ними, вони сказали, що загалом вже паніки в Італії немає, все спокійно. Утім, є певні обмежувальні заходи. Так, зокрема, не працюють школи, не працюють ресторани. Також не можна їм багато... великого скупчення людей. І також нам розповіли, що в магазині, якщо є черга, то між людьми має бути 1 метр відстань. Загалом ж тут ситуація спокійна, тут люди виходили в масках, утім інколи їх знімали, вони не хвилюються і кажуть, що паніки сіяти не потрібно. Про що говорили, я прошу послухати. Вчорашнього дня вся Італія повністю закрита на карантині. У нас навіть закрили зараз передвіження між регіонами. Тобто необхідна декларація о том, для чого ти передвігаєшся. Машини, щоб за зону, не мають права виїжджати, повинні мати, хто їздить на роботу, повинні мати сертифікат, що вони від точки до точки мають право їздити. Все. Люди так само не повинні покидати свою зону і до побачення. Паніки немає, там досить все організовано на пристойному рівні. Людям роз'яснюється і по телебаченню, по радіо, в пресі, що як потрібно себе вести. Людей просять про те, щоб зайвої потреби на вулицю не виходити. Якщо є старі одинокі люди, просять допомогти закупити продукти на певний термін їм. І забороняється велике скупчення людей у певному місці. Якщо це, наприклад, в магазині, то черга на відстані 1 метр, один від одного. В аеропорту якихось посилених заходів безпеки немає. Нас стандартно перевірили на вході, утім більше нічого тут не було. Людей тут, які також постійно щось перевіряють, немає. Відсутня і швидка, яка мала б стояти поблизу входу. Утім, інколи тут по аудіозв'язку повідомляють про те, що коронавірус – це звичайний ГРВІ і хвилюватися не потрібно. Ми зараз, близько 10 хвилин тому, приземлився літак із Мілану. Ми будемо очікувати запитувати людей, як же вони себе почувають. Аню.